Тим часом потужна повінь накрила Європу, а приніс її шторм Борис, через який вийшла з берегів головна артерія Європи – річка Дунай. Рекордні опади викликали масштабні повені. Станом на ранок 17 вересня кількість жертв зросла до 16. 7 людей загинули в Румунії, 5 – в Польщі, 3 – в Чехії та 1 – в Австрії. У Польщі через повінь прорвало дамби та насипи, а після відступу води вулиці вкрилися брудом і сміттям. В місті Ниса евакуювали близько 40 пацієнтів з лікарні. У постраждалих районах закрили школи і офіси, а їжу та воду доставляли вантажівками. Варшава та інші міста закликали до пожертв на допомогу постраждалим. Фахівці ж попередили про ризик повені через розливи річки Одер у містах Ополе та Вроцлав. Серед загиблих – хірург, тіло якого знайшли в Нисі, а також ще 4 жертви в інших районах. На ранок 17 вересня закликали евакуюватися і жителів міста Левін-Бжеський Опольського воєводства, а у Вроцлаві у Нижній Сілезії підіймають набережну, щоб захистити райони від можливого затоплення річкою Бистрицею. Про це повідомляють польські ЗМІ з посиланням на заяви місцевої влади. Кілька вулиць у місті Левін-Бжеський вже затоплені, а вода поширюється по всьому місту. Про це повідомив мер Артур Котара. Через деякий час буде неможливо проводити евакуацію. Кількість води на вулицях зростає. Автомобілі більше не будуть виїжджати, за винятком військової або пожежної техніки. Через руйнівну повінь у Польщі розширюють зону стихійного лиха. Наразі він передбачає заборону перебування у певних місцях і примусову евакуацію для міст Любін, Дзержонів, Свідниця, Ополе, Крапковиці, Бжех і Кендзежин-Козлє. Через сильний вітер і катастрофічну повінь в Чехії без електроенергії залишилися сотні тисяч людей. Енергетична компанія оголосила надзвичайний стан у Південно-Муравському краї, краї Височина, Зелінському краї та частині Олмуцького краю. А 15 вересня енергетична компанія повідомила про катастрофічний стан в 11 районах у північних регіонах країни. Хоча ми працювали всю ніч, на цей момент ми маємо 230 повідомлень про несправності на високовольтних лініях. Найскладніша ситуація в Моравсько-Сілецькому та Оломоуцькому краях, а також у місті Градець-Кралове та Ліберецькому краї. Дощі в Чехії очікуються до вівторка. Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала раніше заявив, що країна готується до важких вихідних. 16 вересня також повідомлялося, що Нижня Австрія чи не найбільше постраждала від повені. Для ліквідації наслідків залучили понад 25 тисяч екстрених служб та 2400 солдатів. Військові використовують гелікоптери для транспортування піску і гравію. Ситуація критична на річці Камп і в місті Санкт-Пельтен, де прорвало дамбу. Відені навколишні райони оголошені зоною лиха. Через масштабні повені у Польщі та Чехії залізниці скасували низку рейсів до України. Про це повідомили в Укрзалізниці. Деякі рейси змінили маршрути, інші курсують за розкладом. Крім цього, МЗС України оголосило про готовність відправити своїх рятувальників для боротьби з паводками. Наразі це усі новини. Щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!